Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Дорогі браті і сестри, чи ми так думали, що ті хлопці молоді, старші, командири, інші, ті, які там були, в Іловайську і в інших місцях, взагалі чого вони хотіли від свого життя? Напевно, так, як і кожен з нас. Вони хотіли прийти в свій дім, сказати своїй мамі, що він її любить, чи своїй дружині, чи обняти свою дитину, чи подругу, чи свого товариша, чи провести гарний час, поїхати кудись відпочити, жити як звичайна людина. Того вони хотіли. Цього хочемо ми усі разом із вами. Але, бачите, напевно, наші дороги тих людей, які вже віддали своє життя, які вже певні виконали такий свій обов'язок, якийсь свій жест, вони чимось відрізняються від нашої з вами дороги. Бо ми ще можемо щось зробити, ми ще можемо щось змінити, а вони вже свій обов'язок виконали. Ти ж на моїм серцю лежиш.